Як ви себе почуваєте? Вам не холодно? Ні, я сподіваюся, що ні, і думаю, що зараз вам буде дуже тепло і дуже затишно. Його називають офіційно людиною з інвалідністю. В Україні я частіше чую вислів «людина з обмеженими можливостями». Але насправді життя без рук і ніг зробило його можливості необмеженими. Вважаючи себе недостойними, ми обмежуємо те, що Бог міг би зробити нашими руками, говорить Нік. І ви собі уявіть, що щодня в різних країнах він обіймає більше людей, ніж ви можете собі уявити, і навіть встановлює рекорди, коли за обмежений час обіймає сотні і тисячі людей одночасно. А ще без рук і ніг Нік займається плаванням, серфінгом, він грає в футбол, в гольф і навіть керує автомобілем. Можете собі таке уявити? Лякає і жартує друзів, коли часом виходить під час польоту з кабіни авіапілота і каже: «Ой, я сьогодні ваш авіапілот». Уявляєте реакцію людей, котрі це бачать? А ще Нік – щасливий чоловік. У нього неймовірно красива дружина Канає. І ви знаєте, кілька років тому, коли у Ніка було двоє синів, я його запитала: «А чи не хочеш ти раптом ще мати донечку?» Нік відповів, що якщо третім буде син, то на цьому ми зупинимося. Уявіть собі, коли за кілька місяців ми дізналися, що Нік чекає на двійко дітей, і потім з'ясувалося, що це будуть дівчатка. Отже, він ще й батько чотирьох дітей. Ми всі дуже мріємо, до речі, що рано чи пізно Нік сюди приїде з усією родиною. Я захоплююсь тим, як він любить Україну і по-особливому ставиться, і вірить в наші можливості. І, можливо, мені здається, що часом більше вірить, ніж ми самі. І просто зараз хочу сюди запросити неймовірну людину. Ніка Вучича! Привет! Thank you so much for loving me. Дуже дякую за те, що ви мене чекали, те, що ви мене любите. It is wonderful to be here in your city for the very first time. Для мене прекрасно бути у вас, в вашому місті перший раз. Прекрасно, красиво. You're all beautiful. Ви всі прекрасні, гарні. God bless you all. Хай Бог вас всіх благословить. Thank you to Nick Hall, who spoke here just before I got up here. Я дякую Ніку Холу, який був тут перед тим, як я з'явився. Bring up your energy. And all the musicians up on stage. І всі музиканти, які були на сцені. I want to say I love you and I hope you enjoyed the program so far. Я хочу сказати, що я вас люблю і надіюсь, що вам програма до сьогоднішнього, до зараз подобалась. Have you enjoyed tonight? Вам сподобалась програма сьогодні на зараз? Good. Добре, добре. Добро, добро. Tonight I want to especially again thank Key Strategy, Яна and the whole team for making this possible and all the sponsors. Сьогодні я особливо хотів подякувати ще раз компанії Key Strategy, Яні і всім спонсорам, які робили цю подію. I've been to many countries in the world. Я був в багатьох країнах в світі. But there are very rarely times where I keep on coming back to the same country every 6 months, but Ukraine is one of them. Але дуже рідко буває таке, коли я повертаюся в країну кожні 6 місяців, але Україна одна з таких країн. I love you. Я вас дуже люблю. And I believe in you. І я вірю в вас. And your future. І ваше майбутнє. And especially the young people. І особливо в майбутнє молодих людей. And I'll travel wherever I can to share love. І я подорожую, куди я тільки можу, щоб ділитися любов'ю. As you know, last year, ви знаєте, минулого року, when we were at the Christianic Street, коли ми були на Хрещатику в Києві, I was talking about my faith in God. Тоді я говорив про свою віру в Бога. And I'll talk about God a little bit at the end. І я буду трохи говорити сьогодні теж про Бога в кінці. It's very hard for me to share my whole story without talking about God. Мені дуже важко ділитися історією мого життя без того, щоб говорити про Бога. But we've had this opportunity to come back and fill up this stadium here in this city to do motivation and help you maybe open up your limitations in your own mind that
you're stopping your own full potential. Але цього разу ми хотіли повернутися і говорити на цій арені більш про мотивацію, щоб ви могли подивитися всередину себе і розкрити повністю свій потенціал. The values of family is so important. Цінності сім'ї є надзвичайно важливими. And for me it was faith, family and friends. І для мене були завжди важливі три речі: віра, сім'я і друзі. And tonight I want to talk about who's around you. І сьогодні я хочу говорити про те, хто знаходиться навколо вас. My parents, they looked at me. Мої батьки, наприклад, вони дивились на мене. When I was born. Коли я народився. And the doctors told them. І лікарі їм казали. We are so sorry. Нам прикро. We did not know that he was going to be born this way. Ми не знали, що він народиться таким. And he's not going to walk. І він не зможе ходити. He's going to be in his bed for the rest of his life. Він буде в ліжку все своє життя. Sorry that you had no chance to abort your child. Нам дуже прикро, що у вас не буде нормальної дитини. My parents know that God never makes mistakes. Але мої батьки знають, що Бог ніколи не робить помилок. We know that pain didn't come from God. Ми знаємо, що біль не прийшла від Бога. But what was used for bad can be turned into good. Але те, що було використане на погане, може бути використане на добре. But because we can't see the future as human beings. Але через те, що ми як люди не можемо бачити майбутнє, we conclude things that we only see. Ми робимо висновки на основі того, що ми бачимо лише. And so my parents didn't do that for me. Але для мене батьки мої цього не зробили, на щастя. Faith is believing in something you do not see. Віра – це вірити в щось, чого ти не бачиш. And so they said to them, I would never walk, but my mom started rolling me around. І лікарі сказали їм, що я ніколи не буду ходити, але мама почала мене катати. I started playing toys with my foot. Я своєю от ніжкою цією невеличкою почав гратись іграшками. And then eventually I would sit up against the wall. І в кінці кінців я міг вже сідати, опираючись на стіну. Then eventually I'd be able to stand. І в кінці кінців я потім вже міг ставати. And now walk. І зараз вже ходити. And jump. І стрибати на. And swim. І плавати. And now go around the world. І я їжджу по всьому світу. I want you to know. І я хочу, щоб ви знали. Don't let people's success define your value. Не давайте, щоб успіхи інших людей визначали ваші цінності. And don't let people's thought of you define you either. І не давайте, щоб те, як люди думають про вас, щоб це визначало ваше життя. My parents said. Мої батьки казали. You cannot do what everyone else does. Ти не можеш робити все, що роблять інші. But you don't know what you can do until you try it. Але ти не можеш знати, що ти насправді можеш робити, поки не спробуєш. We don't know what's possible. Ми не знаємо, що є можливим. Because you already proved the doctors wrong. Тому що ти вже показав, що батьки, що лікарі були неправі. So then with my little foot. І тому тоді я своєю маленькою цією ніжкою. At school I was able to use a computer. В школі я вже міг використовувати комп'ютер, набирати. And as I learned how to swim. І коли я вчився, як плавати. I would say, man, but I can't swim like them. Я казав, слухай, але я не можу плавати як нормальні люди. But what can I do? Але що я можу робити? Because I have no arms and legs. Через те, що в мене немає ні рук, ні ніг. I actually can hold my breath for a very, very, very long time. Я можу затримувати свій подих на дуже-дуже довгий час. And so we had competitions in who can hold their breath the longest. І в нас були з друзями змагання, хто може найдовше тримати свій подих. My average is 2 minutes and 17 seconds. Моє середнє, мій середній час це 2 хвилини і 17 секунд. And I won every competition. І я вигравав у всіх цих змаганнях. I couldn't run. Я не міг бігати. But I was good at mathematics. Але у мене добре виходила математика. I couldn't do what my brother could do. Я не міг робити те, що мій брат міг робити. But my parents always said. Але мої батьки завжди казали. Don't waste time complaining about what you cannot do. Не витрачай час і жаліючись на те, що ти не можеш робити. Focus on what you can. Фокусуйся на тому, що ти можеш робити. Be thankful for what you have. Будь вдячний за те, що маєш. I'm so thankful. І я дуже вдячний. To have my life. Що у мене є життя. Because when you're living, тому що коли ти живеш, you know what that means? Ви знаєте, що це означає? It's at the end of your story. Це в кінці твоєї історії. And some of us have thought, і дехто з нас думали, that because of what we think about ourselves, що те, що ми думаємо самі про себе, and we see other people's success, і ми бачимо успіх інших людей, and we hear what
other people say about us, і ми чуємо, що інші люди кажуть про нас, we start thinking that maybe this is the end. Ми починаємо думати, може це вже кінець життя. But as you know, але як ви знаєте, we know that I thought it was the end when I was 10 years old when I tried to end my life, but we know that was not the end of my story. Я думав, що вже прийшов кінець мого життя, тому що я намагався вчинити самогубство в 10 років, але це не було завершення моєї історії. Some of you have maybe thought of giving up. Можливо, хтось з вас думав про те, щоб вже здатися. Some of you have already given up on you. Можливо, хтось з ваших друзів вже якби забули про вас. But don't ever give up. Але не здавайтесь ніколи. You still have something to be thankful for. У вас все одно завжди є щось, за що можна бути вдячним. Maybe it's a dear friend. Можливо, це близький друг. Maybe it's your family. Можливо, це ваша сім'я. I want you to know today. Я хочу, щоб ви знали сьогодні. That I'm thankful. Що я вдячний. That I'm still alive. Що я все ще живий. And I thought I'd never get married. І я думав, що я ніколи не одружусь. I thought I'd never have kids. Думав, що ніколи не буде дітей. But as you all know, I am married and we have 4 children. Але як ви знаєте, я одружений, і в нас є 4 дітей. Dreams come true. Мрії збуваються. Beautiful things come from your broken pieces when you give your broken pieces a chance. Прекрасні речі відбуваються, коли ви віддаєте ці уламки свого життя, і воно зліплюється все докупи. Ready. And so while we are doing a technical thing, і поки ми будемо робити тут таку невеличку технічну перестановочку, I want you to hear my voice. Я хочу, щоб ви чули мій голос. Sometimes іноді, when you try something, коли ви пробуєте щось, you fail. У вас не виходить. But it doesn't mean you're a failure. Але не означає, що ви є невдаха. My parents taught me that. Мої батьки мене це навчили. My parents said, мої батьки казали, be thankful for your little foot. Будь вдячний за свою маленьку ніжку. Can I tell you a story about being thankful? Хочу, можу вам розказати історію про те, як бути вдячним? When I was playing soccer, я коли грав в футбол, I was actually on the field. Був на полі. I'm ready whenever you're ready. And when my friend was kicking the ball to me, і коли мій друг якби бив мені м'яч, I was a little scared. Я був трошки зляканий. Because I am a little man. Тому що я такий невеликий чолов'яга. Compared to a soccer ball. Якщо порівнювати з футбольним м'ячем. And so he said, "Are you ready?" І він мені каже: "Що, готовий?" And I said, "Yes." Я кажу: "Так, готовий." And I was a little nervous. І трохи нервувався насправді. My knees were shaking. У мене коліна трусилися в той час. My palms were sweaty. І руки потіли. And he gets ready. І він готується. And he goes, "Boom!" Бах, вдарив. Boom! Boom! Вдарив. Yeah. And the ball's coming for me. І м'яч летить на мене. And I'm like, ah! І я кричу, ah! And you know when something's coming for you? І ви знаєте, коли на вас щось наближається? It doesn't matter what happens. Немає значення, що станеться. It's gonna get you. Воно до вас таки долетить. So I had that feeling. І от у мене таке відчуття було. So I jumped up in the air. І я підстрибнув в повітря. And while I was in the air, it felt like slow motion. І поки я був в повітрі, це все відбувалося як в такому повільній дії. And went, like this. Я так вуу підлетів. And I did a karate kick and I went, і в мене такий like that. Удар карате був такий, як ногою. Good. And I the ball came and hit my foot. І м'яч вдарився прямо у мою ногу. It bent it backwards. І нога зігнулася назад. And I heard a і такий звук. It's like і я кажу: "А!" And my foot? І моя нога? Went, oh. Так повисла. And I need my foot. А мені треба ця нога. I was in bed for 3 weeks. І я лежав в ліжку після цього 3 тижні. I couldn't walk. Не міг ходити. So I was laying down on my bed. І я лежу так на своєму ліжку. And looking at the ceiling. Дивлюсь на стелю. And I'm like, wow. І я думаю, о. Now I know how it feels. Я знаю, коли тепер як це відчуваєш ти себе, коли. This is how it feels to be disabled. Це так от відчуваєш себе, коли не маєш ні рук, ні ніг. And I want you to know. Я хочу, щоб ви знали. That I had a choice. Що в мене був вибір. That when I realized that this is how maybe it feels to be disabled. Коли я усвідомив, що отак ти себе відчуваєш, коли ти знерушений і не можеш рухатись. Invalid. Інвалідом, коли інвалідом. Yeah, thank you. Я усвідомив, що саме отак бути інвалідом. Ага.
Then I realized, тоді я усвідомив, in my life, що в моєму житті, to really be thankful for my foot, для того, щоб бути вдячним за мою ніжку цю, and not focus on what I didn't have. І не фокусуватися на тому, що я не маю. Many people say, багато людей кажуть, but Nick, Nick, you were born in Australia. Але Нік, ти був народжений в Австралії. You have more opportunities. У тебе більше можливостей. Well, in 1989, ви знаєте, в 1980 році, 89-му, no students who were in a wheelchair were allowed to go to a school. В Австралії ні жоден учень не дозволялось йому вчитись в школі, якщо він був інвалід. With all the other normal children. Я маю на увазі з усіма іншими нормальними дітьми. And I was the first one. Я був першим насправді. Well, the government helps more people in Australia. А зараз уряд допомагає більшій кількості людей в Австралії? No, not exactly. Ні. In my life, в моєму житті, after high school, після навчання в школі, I wanted to go to university. Я хотів вчитися в університеті. And I need help. Мені потрібна допомога, щоб вчитися, щоб їсти, to do things, щоб робити різні речі during the day. Протягом дня. And the government had no funds to get me a nurse. І у уряду, якби от в оцих структур всіх не було грошей для того, щоб була якась санітарка при мені. And there was a non-profit organization. І була одна організація неприбуткова. That actually made sure that people with disabilities could actually get a nurse for free when they go to school. Які допомагали людям якраз з обмеженими можливостями отримувати таку людину, щоб допомагати вчитись в школі. If Australians didn't help Australians, якщо австралійці не допомагали австралійцям, then I wouldn't be who I am. Я би не був тим, ким я є. But because Australians helped Australians, але через те, що австралійці таки допомагали австралійцям, now this little Australian, і зараз цей маленький австралієць, goes to countries, їздить по різних країнах, like Ukraine, по країнах як Україна, and we encourage people to love everyone. І ми підбадьорюємо людей любити всіх. And now that law is in Ukraine. І зараз такий закон з'явився в Україні. You see, change inspires change. Ви розумієте, зміни, вони надихають на інші зміни. Love ignites change. Любов, вона запалює зміни. Because when we realize, тому що коли ми усвідомлюємо, that not one person is less important than someone, що інша людина не є менш важлива, ніж всі інші. And no one is more important than someone. І коли ми усвідомлюємо, що ніхто є більш важливий, ніж that's the values. Ми отримуємо цінності. That my mom and dad taught me. Ті цінності, яких мене вчили батьки. Nick, you are no less valuable. Вони казали: "Нік, ти не є менш цінним". And you are no more valuable. І не є більш цінним. Than anyone else. Ніж будь-хто інший. And when you look at today's world, і коли ми подивимося на сьогоднішній світ, unequal distribution of resources, коли ми бачимо нерівномірне розподілення ресурсів, corruption, корупцію, human trafficking, коли ми бачимо торгівлю людьми, war, війна, hunger, голод, it's because the world believes that there are some people who are less valuable. Це через те, що світ вірить, що є якісь люди, які є менш цінні. But I want you to know. Але я хочу, щоб ви знали. Ukraine. Україно. You have the decision to make. У вас ви маєте прийняти рішення. To not only be thankful for what we have as a country. А бути вдячними не тільки за те, що ми маємо як країна. But may more Ukrainians help inspire change in Ukraine. Але нехай більше українців будуть надихати на зміни інших в Україні. We got to be thankful for what we have. Нам треба бути вдячними за те, що ми маємо. Not focus on what we don't have. Не фокусуватись на тому, в чого нас немає. І якщо ви хочете бачити більше доброчесності в Україні, be integrity. Будьте цією доброчесністю. If you want to see more generosity in Ukraine, якщо ви хочете бачити більше щедрості в Україні, then how are you generous? Запитайте себе, наскільки я щедрий. Oh, but Nick, але Нік, there's not enough opportunities. Нема достатньо можливостей тут у нас. Let me tell you a beautiful story. Дозвольте розкажу вам одну історію. In California, в Каліфорнії, I was shopping with my wife. Я зі своєю дружиною ходив за покупками. I wasn't shopping. Ну, я не ходив за покупками. She was shopping. Вона ходила за покупками. And we were walking. І ми ходимо. And this man comes up. І підходить чоловік. He says, "Nikki." Каже: "Nikki." I know who you are. Я знаю, хто ти такий. I said, "Hello." Я кажу: "Привіт." He said,
I've read your book. Він каже, я читав твою книжку. Life without limits. Життя без обмежень. I've read it 14 times. 14 разів прочитав. And it's helped me. І воно мені допомогло. I'm like, that's fantastic. А я кажу, це прекрасно, супер. He said, Nick, my name is Mr. Bueno. І він каже, Нік, мене звати Містер Буено. And I am from Brazil. Я з Бразилії. I would like to bring you to my country. Я б хотів, щоб ти приїхав в мою країну. And I said, okay. Я кажу, ну добре. I'll give you my number. Дам телефон вам. And I'll talk to you. І поговоримо. About a couple days later, через декілька днів, I gave him a call. Я дзвоню йому. And he said, і він каже, Nick, I need you to come to Brazil. Нік, мені треба, щоб ти приїхав в Бразилію. He said, how much is it? Він каже, скільки буде коштувати? I told him my fee. Я сказав йому, скільки це коштує. And he said, no, і він каже, ні, that's too cheap. Це задешево. I'll pay you double, я заплачу тобі в два рази більше. And I'll take 6 days. І це можна зробити через 6 днів. And I'm like, what? Я кажу, що? Are you sure? Ти впевнений? He said, yes. Так. Nick, let me show you my story. І він каже, Нік, дозволь, я поділюсь з тобою моєю історією. He said, I used to live in the streets of Brazil. Він каже, я колись жив на вулицях Бразилії. He described his house as smaller than this stage. А він описав свій дім, який був менше, ніж ця сцена. It was made of cardboard and newspaper and wood. І він був зроблений з картону, із газет, із якихось дерев'яшок. He slept on the dirty floor or dirt floor. Він спав на земляній підлозі, не було нічого на підлозі. And his father, його батько, his brother, його брат, his grandfather, його дід, and all the generations above him were shoeshiners. І всі покоління до цього, вони чистили взуття. The rich people, багаті люди, wanted shiny shoes. Вони хочуть, щоб взуття їхнє світилось. And he would shine them at age 4. І він чистив їм взуття, починаючи з 4 років. No one in his family ever went to school. Ніхто з його сім'ї не вчився в школі чи університеті. And at age 8, he was running across the street and boom, a car hit him. І коли йому було 8 років, він біг по вулиці і бум, його вдарила машина. He went unconscious. Він втратив свідомість. And then a doctor was there and saved his life. І лікар, який його приймав, він врятував йому життя. What was incredible? І що було неймовірно? Was when he woke up. Що коли він прокинувся? And he realized the doctor saved his life. І усвідомив, що цей лікар врятував його життя. He said to himself. Він сказав собі: I am going to be a doctor. Я буду лікарем тепер. I want to save a person's life. Я хочу рятувати життя людей. I want to ask you tonight. Я хочу вас сьогодні ввечері запитати. Who are you? Хто ви? And what do you want? І чого ви хочете? He knew at age 8 a big dream was almost impossible. Він знав, 8 років свого життя про цю велику мрію, яка для нього була майже неможлива. But you don't know what's impossible till you know what's possible. Але ти не знаєш, що неможливо, поки не знаєш, що можливо. What will be probable depends on your action of trying today. Те, що може стати можливим, залежить від ваших дій, які ви починаєте сьогодні. There's a certainty. Є певна ймовірність. That if you never try. Що якщо ніколи не спробуєш. You'll never do it. Ти ніколи і не зробиш. If I never tried to walk. Якби я ніколи не намагався спробувати ходити. Swim. Плавати. Type. Набирати на комп'ютері. Speak. Говорити. I wouldn't do any of it. Я б нічого цього не робив. And what you're going to do? А те, що ти будеш робити? Is take one step at a time. Це робити крок за кроком. Are these big steps? А це великі кроки чи ні? No. Ні. Sometimes. Іноді. We wish we could make big steps. Ми хочемо робити великі кроки. But we don't have those великі steps. Але в нас немає цих великих кроків. We cannot do that. У нас не виходить. That's not how life is. Життя не так працює часто. My parents. Мої батьки. When I wanted something. Коли я щось хотів. Guess what they said? Вгадайте, що вони мені казали? Oh, you want that toy from the store? А вони казали: "О, Нік, тобі треба ця іграшка з магазину?" I said, "Please." Я кажу: "Будь ласка." "Будь ласка." And they said, вони кажуть: "Нет." "Ні." I said, "What?" Я кажу: "Що?"
Why not? Чому ж ні? Well, get your own money. І вони кажуть, ну зароби собі грошей. I'm like, oh. Я їм кажу, that's so mean. Ви якісь не любите мене. How can I ever get money? Як я можу отримати гроші? I mean, my brother takes out the trash and he makes about a dollar or two dollars a week. Мій брат, наприклад, він виносить сміття, і ви йому даєте долар чи півтора долара в тиждень. What am I gonna do? А що я можу робити? My dad said. І мій батько каже, figure it out. Та ти знайди щось сам собі. So then I looked at the floor in my house. І тоді я так подивився на підлогу в нашому будинку. And I started vacuuming the floor for $2 a week. І я почав пилососити підлогу за $2 в тиждень. I took that little step. Я зробив цей маленький крок. And you don't know what you can achieve until you try it. І ви ніколи не знаєте, чого ви досягнете, якщо не спробуєте. So отож, this 8-year-old Edson Bueno. А цей 8-річний Bueno. He was very poor. Він був дуже бідний. But he tried. Але він пробував. You needed a uniform to go to a school in Brazil. Йому потрібна була уніформа, форма така, щоб іти в школу в Бразилії. He didn't have one. Не було в нього форми в цьому. He bought one with holes in it. Він купив собі якусь стару форму з дірками в ній. His mom sewed it up. Його мама зашила ці дірки. He went to school. І він таки пішов в школу. And it was the first time. І це було вперше. That he's ever seen water come out of the wall through a shower. He's never seen a shower in his life. Коли він побачив, як вода, вона вилітає зі стіни через душ. В нього ніколи в житті не було можливість прийняти душ. He didn't speak the correct dialect. Він навіть не розмовляв на правильному діалекті. He never wrote. Він ніколи не писав. And he never read. І він ніколи не міг читати. And he went to school. І таки пішов в школу. He had his first shower. А перший душ він прийняв там. And he went to school and failed and failed and failed and failed. І таки пішовши в школу, він постійно були в нього невдачі, невдачі і невдачі. He was last. А він був останній у всьому. No one wants to be last. Ніхто не хоче бути останнім. Does anyone want to be last? Хтось хоче тут бути останнім? No. Ні. Does anyone want to fail? Чи хтось хоче постійно, щоб не виходило? No. Ні. But failure is not the status. Але неуспіх це не є статус. It doesn't mean that I'm a failure when I fail. Це не значить, що я помилка якась, якщо я помиляюсь. Thomas Edison, he made the light bulb. Томас Едісон, який зробив лампочку. He failed. Він в нього не виходило. But he was successful in the end. Але в кінці кінців в нього вийшло. Why? Чому? Because listen to this. Тому що слухайте, послухайте це. Don't be jealous of the rich people. Не ревнуйте і не будьте не заздріть багатим людям. Don't be jealous of the success of others. Не заздріть успіху інших. When you look at anybody in a way that you look up to them like a role model. А коли ви на когось дивитеся, так, знаєте, наче як на рольову модель. They've gone through a lot of failure. Я вас переконую, вони проходили через дуже багато невдач. Now not every rich person did their successes with integrity. Звичайно, не всі багаті люди прийшли до своїх успіхів через чесний спосіб. But it doesn't mean that all rich people have no integrity. Але це не означає, що всі багаті люди, вони не можуть бути чесними. There are poor people with integrity. Є бідні люди з чесністю. And there are poor people with no integrity. І є бідні люди без цієї чесноти. So we can't judge. Тому не можна судити. But what we must understand. Але що ми маємо зрозуміти? For ourselves. Для нас самих. Is this is a journey. Що це є дорога. And when you fall. І коли ви падаєте. You either give up. Ви або здаєтесь, or you get up. Або ви встаєте. You take a step. Ви робите крок. You fall down. Падаєте. You give up. Або ви здаєтесь, or you get up. Або ви встаєте. No one likes failure. Нікому не подобається помилки. But no one who did anything significant on earth ever did it without failing. Але ніхто, коли хтось досягнув чогось на цій землі, ніколи не робив цього без помилок. Failure is a classroom. Помилка – це є як шкільний клас. It's an education. Це є як освіта. Embrace it. Вхопіться за це. When your dream, коли ваша мрія and goal або ціль give you the courage, дають вам цю захопленість, you have courage to fall. У вас є сміливість впасти. You have courage to fail. У вас є ця сміливість, щоб отримати неуспіх. Because you sometimes have to fall and fail before you win. Тому що часом треба падати і потерпіти невдачу перед тим, як ти виграєш. So Mr. Bueno, і цей
Mr. Bueno was last. Він був останній у всьому. He got bullied. Його цькували. He got beaten up. Його били. But he didn't give up. Але він не здавався. Grade 4. В четвертому класі. He got there. Він прийшов в школу. And then he became. І пристав. First. Перший. Перше. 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 Перша. First, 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 first. Перший, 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 перший. Grade 10. В 10-му класі. Grade 11. 11-й клас. Grade 12. 12-й клас. First. Перший. President of the school. Став президентом школи. And what he did? І що він робив? He applied for medical school. Після цього він подався в медичний університет. Scholarships. На стипендію. From where? Звідки ж? Because Brazilians helped Brazilians. Через те, що бразильці допомагали бразильцям. Through non-profit organizations. Через неприбуткові організації. And every time he had an interview when they were to decide who would get these scholarships? І кожного разу, коли він приходив на інтерв'ю, де вирішувалось, хто отримує цю стипендію, he got every scholarship he wanted. Він постійно отримував всі ці різні стипендії. Medical school? Медичний університет? 14 years? 14 років? With two specialties? Отримав дві спеціальності? And at age 33? І в віці 33 роки? He started his first hospital. Він відкрив свій власний госпіталь. He wasn't just a doctor in someone else's hospital. Він не був просто лікарем в чиїмось в чиїсь іншій лікарні. He found investors. Він знайшов інвесторів. He did what he needed to do. Він зробив все, що потрібно було. Because his dream was to dream big. Тому що його мрія, вона була великою. Now when I met him, і вже зараз, коли я з ним зустрівся, he was 61. Йому було 61 рік. And guess what? І вгадайте що? The reason why he wanted me to go to Brazil, причина, по якій він хотів, щоб я поїхав в Бразилію, was because he had 46,000 employees. Тому що в нього на той час вже було 46 тисяч працівників, які працювали. 150 hospitals. 150 лікарень відкрито вже було. He started his own health insurance company that 10% of all that country was signed up with his hospital. Він навіть почав свою власну страхову компанію, і через цю страхову компанію було застраховано 10% всього населення країни. From a 4-year-old young boy. Від 4-річного маленького хлопчика. Sleeping on the dirt. Який спав на землі. To a 61-year-old man. До 61-річного чоловіка. $5 billion a year. Який заробляє 5 мільярдів американських доларів на рік. That was his dream. Це була його мрія. But he did things. Але він робив речі. In love. З любов'ю. With integrity. І з чесністю. He cared for people. Він дбав про людей. And he knew. І він знав. That he didn't know what was impossible till he knew what was possible. Що він ніколи не взнає, що є неможливим, поки він не взнає, що є можливим. Maybe you want to be a doctor. Можливо, ви хочете бути лікарем. A teacher. Вчителем. An entrepreneur. Підприємцем. Whatever it is. Щоб це не було. Ukraine. Україно. Dream big. Майте великі мрії. Майте великі мрії. I want you to know. Я хочу, щоб ви знали. That I'm happy. Що я щасливий. Because of the people in my life. Через те, які люди оточують мене в житті. Not money. Не гроші. When we look at life. Коли ми дивимося на життя. We talk to the 8-year-olds. Ми розмовляємо з 8-річними. The 8-year-old children. 8-річні діти. I ask them, have you ever been stressed? Я їх запитую часом, а у вас стреси коли-небудь бувають? And they're like, ага. Вони кажуть, та. And I said, what's wrong? А я кажу, а що не так? Oh, homework is so hard. Ой, так важко заставляють працювати. And my parents, they don't give me everything I want. І батьки не дають мені все, що я хочу. And my brother and sister, they annoy me every single day. І мої брати і сестри, вони мене постійно дратують. I'm so stressed. Ох, такий стрес в мене в житті. Какий стрес. And then you talk to the 13-year-olds. А потім розмовляю з 13-річними. О, який стрес! І вони теж кажуть, який стрес. О, my friends! Кажуть, о, всі мої друзі. I thought I could trust them. Я не можу їм довіряти. And then they backstab me. І вони постійно мене якби
б'ють ззаду. They invite me. Вони підводять мене. And then they uninvite me. Вони мене запрошують, потім роззапрошують. My parents, they don't understand me. Батьки не розуміють мене. I need my privacy. Мені потрібні гроші. I'm so stressed out right now. У мене такий стрес зараз. I need a boyfriend. Треба мені хлопця. And that's what they think. І це вони думають так. Oh, if I can only be 17 years old. О, якби тільки мені могло бути 17 вже. Then it'll be better. Буде краще тоді. And then you're 17. І коли вони їм стає 17? And now you're stressed. Вони знову стра під стресом. You gotta get into the right college. Тому що треба поступити в правильний інститут, університет. I can just get into the college. І вони думають: "Ох, тільки провчитись через університет". Then everything's gonna be okay. Тоді вже точно все буде класно. You get there? Розумієте? Is everything okay? Точніше, вони туди приходять, чи все нормально? No. Ні. Now what do you need? Що тепер треба їм? Money. Гроші. Гроші. God, if I can just get a job. О, Боже, якби тільки я міг отримати роботу. Then everything's gonna be fine. Тоді вже буде все добре. No. Ні. You get a job. Отримуєш роботу. And your boss stresses you out. І твій бос починає бути твоїм стресом. And all the single people. А всі люди, які ще не одружені. Oh, when I get married. Кажуть: "О, коли я одружусь". Then everything's gonna be okay. Тоді все точно буде добре. No. Ні. Talk to the married people. Поговоріть з одруженими людьми. You know what they'll tell you? Що знаєте, що вони вам скажуть? If you're not happy single, you ain't gonna be happy married. Якщо ви не є щасливим неодруженими, то не будете щасливими одруженими. I want you to know. Я хочу, щоб ви знали. That the happiest people on earth. Що самі щасливі люди на світі. Are actually the ones. Це ті, who are thankful the most. Які найбільше вдячні. Are you a thankful person? Чи ви є вдячною людиною? Let me ask you. Дозвольте запитати. If you had 15 seconds to breathe. Якби у вас було 15 секунд на те, щоб зробити подих. Who have not you thanked? Кому би ви не подякували? 12 seconds. 12 секунд. 10 seconds. 10 секунд. Who haven't you hugged? Кого ви ще не обняли в своєму житті? Tomorrow is not promised. Завтра нам не обіцяне. Today. Сьогодні. Make sure. Будьте впевнені. That you tell your loved ones that you love them. Зробіть так, щоб ви сказали тим, кого ви любите, що ви їх любите. When was the last time you got your wife some flowers? Коли останній раз ви дружині купували квіти? Or massaged her stinky feet? Або робили масаж її ніг, які може не дуже приємно пахнуть. Or when was the last time you had a conversation with your children? Коли останній раз ви розмовляли з вашими дітьми? That had nothing to do with school? Розмова, яка не пов'язана з школою. Cleaning their room? Щоб вони або щоб вони прибирали кімнату. Or getting off the TV or technology? Або щоб переставали дивитися телевізор чи приставку грати. Have you ever gone to feed the homeless with your kids? Чи ходили ви коли-небудь годувати бездомних з вашими дітьми? Have you ever gone to help widows with your children? Чи ходили ви коли-небудь допомагати вдовам з вашими дітьми? If I don't show my kids generosity, якщо я не показую моїм дітям щедрість, then how do I expect them to be generous? Як я тоді можу очікувати, що вони будуть щедрі? If I cheat on my wife, якщо я зраджую своїй дружині, what kind of an example of a father am I? Яким я прикладом є батька? But I can show them. Але я можу показувати їм what marriage is. Що таке подружнє життя? What love is. Що таке любов? And respect. І повага. For the women to respect the men and the men to respect the women. Тому що жінка має поважати свого чоловіка, а чоловік має поважати жінку. No one is more important. Ніхто не є більш важливим. And no one is less important. І ніхто не є менш важливим. And I want you to know. І я хочу, щоб ви знали. That the fundamental principles. Що фундаментальні принципи. Of happiness. Щастя. Comes actually from being thankful. Вони виходять з того, коли ми щасливі. You don't have 15 seconds to breathe. Коли ми вдячні. У вас немає 15 секунд на дихання. You have more. У вас є більше. So make sure. Тому переконайтеся. That you tell those that you love that you love them. Що ви скажете тим, кого ви любите, що ви їх любите. And in fact, turn to the person next to you. І зараз навіть я пропоную, щоб ви повернулись до людини, яка сидить біля вас. And give them a hug. І обняли їх. Так. Я люблю вас. Я вас люблю. Я вас люблю. Я вас люблю. Love is free.
Любов безкоштовна. When you don't feel like you can help the world, якщо ви не відчуваєте, що ви можете допомогти світу, you talk to the person next to you. Поговоріть просто з людиною, яка поруч з вами. Practice. Попрактикуйтесь. Say hi. Скажіть привіт. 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 It's not hard. Це не важко. Привіт. Привіт. Hi, my name is Nick. Мене звати Нік. Now you talk to them. Ви поговоріть з ними. And you know what's so cool? І ви знаєте, що круто? People want to talk. Люди хочуть поговорити. They do. Да, вони хочуть. And maybe someone's down. І можливо, хтось так в непоганому настрої. And you say, how are you? І ви можете їх спитати, а як твої справи? But you don't have to wait for them to have a bad day before they start talking. Але не треба чекати, поки в них буде поганий день, щоб почати з ними говорити. You don't have to wait for them to do a favor to you before you actually do a favor to them. Не потрібно чекати, щоб вони зробили вам щось хороше, щоб ви зробили людині хороше. If you want to share your story, якщо ви хочете поділитися своєю історією, there is a trick. Є один секрет. You go to somebody, підходите до когось, and say, let's have a coffee. І кажете, давай кави поп'ємо. And they have a coffee, і п'єте з ним каву чи з нею. And you tell them, і ви їм кажете, I bought you that coffee. Я тобі цю каву оплачу. Tell me your story. Розкажи мені свою історію. And they tell me their story. І вони розказують про своє життя. And guess what happens after they tell me their story? І вгадайте, що відбувається після того, як вони розказали. They say to me, вони мені кажуть, what's your story? А що в тебе відбувається? And it's not just because I have no arms and legs. І не тому, що в мене немає рук і ніг. It's because when I look at people, це тому, що коли я дивлюсь на людей, I don't look at their hair. Я не дивлюсь на їхні волосся. I don't look at their clothes. Не дивлюсь на їхні одяг. I don't look at their breasts. Я не дивлюсь на їхні груди. I don't look at their legs. Я не дивлюсь на їхні ноги навіть. I look them in the eyes. Я дивлюсь їм в очі. Because when you look someone in the eye, тому що коли ти дивишся комусь в очі, the eyes are the windows to your soul. Очі є вікнами вашої душі. When someone judged me, коли хтось судить мене, for how I look, за те, як я виглядаю, because of my body, через моє тіло, they were not my friends. Вони не є моїми друзями. Guess what? Вгадайте що? I didn't miss out. Я мені не те, щоб не вистачало цього. They missed out on a good friendship. Це у них їм не вистачило хорошої Some дружби. Some of you, дехто з вас, when you look yourself in the mirror, коли ви дивитесь на себе в дзеркало, you judge yourself. Ви себе засуджуєте. Oh, look at my body. О, дивись на це тіло. Oh, I need a boyfriend. Треба мені хлопець. Oh, I need big muscles. О, мені треба великі м'язи, треба покачатись. Nah, I had big muscles, man. My muscles were so big they fell off. You understand me? Ні, та я скажу, не треба вам м'язи. У мене такі великі м'язи були, що повідпадало все. You got to understand your value. Треба розуміти свою цінність. I don't care how much money you have. Мені немає значення, скільки у вас грошей. But I care about who you are. Але мені має значення, хто є ви як особистість. If you hurt me, якщо ви мені принесли біль, I'm not going to be your friend. Я не буду вашим другом. But I am going to forgive you. Але я прощу вас. Because if I don't forgive them, тому що якщо я не прощу людей, I walk away with a heavy soul. Я піду собі з дуже важкою душею. If I forgive them, а якщо їх прощу, I don't know what that does for them. Я не знаю, що для них це значить. But I know what that does for me. Але я знаю, що це значитиме для мене. We got to give ourselves a chance. Нам потрібно давати собі шанс. And don't just look at the world the way the world sees it. І не дивитися на світ тільки так, як світ сам себе бачить. Good looks. Гарний вигляд має бути. Job. Хороша робота. Money. Гроші. Drugs. Наркотики. Sex. Секс. Alcohol. Алкоголь. Fame. Слава. If you put your happiness in temporary things, your happiness will be temporary. Якщо ви будете своє щастя шукати в тимчасових речах, ваше щастя буде тимчасове. Many people ask me, багато людей запитують мене, what are you teaching your kids? А чому ти навчаєш своїх дітей? The same thing my parents taught me. Навчаю того, що й мої батьки мене. Love God. Люби Бога. Love people. Люби людей. And do your best. І роби найкраще, що and можеш. And God will do the rest. І Бог потурбується про все решта. And it wasn't my parents who said, Nick, you're going to be a speaker. А і це, до речі, не мої батьки сказали мені, що Нік, ти будеш спікером. And when I look at my kids, коли я дивлюсь на своїх дітей, I don't know what they're going to be. Я не знаю, ким вони стануть. But I want them to love God. Але я хочу, щоб вони любили Бога. Love others. Любили інших людей. And then do their best. І щоб вони робили все найкраще, що тільки можуть. You'll never believe who the person was who actually looked at me and said, Nick,
you're going to be a speaker. Ви ніколи не повірите, хто був тою людиною, хто мені сказав, подивився на мене і сказав: "Нік, ти будеш спікером". I was 17 years old. Мені було 17 років в той час. And the janitor at my high school. І прибиральник в моїй школі. He's cleaning the toilets. Він чистив туалети. He's a poor man. Він був бідною людиною. But he has a job. Але робота була в нього. And he knows. І він знає. That the value of who he is has nothing to do with the job that he has. Що цінність того, ким він є, не була пов'язана з тією роботою, яку він мав. You men. Ви, чоловіки, you feel better when you bring more money at home. Ми завжди себе відчуваємо краще, коли більше грошей додому приносимо. My wife would rather have. Моя дружина, вона би краще би. A humble husband. Мала би чоловіка, який є спокійний і впокорений. That loves her. Який її любить. And loves the children. І який любить дітей. Than a prideful man. Ніж такого гордовитого чоловіка. Who says, "Well, I bring the money home"? Який каже: "О, я гроші за те додому приношу". So I have authority in this place. І тому у мене є тут влада, я права. No, be humble. Ні, будьте впокореним. Humility is not weakness. Покореність це не є слабістю. I want to be rich and humble. Я хочу бути і багатим, і впокореним. And there's nothing wrong with money. І нічого поганого в грошах немає. Especially when you give a lot away. Особливо коли ти багато віддаєш. Our non-profit organization. Наша неприбуткова організація. Life without limbs. Життя без кінцівок. We also try help people. Ми також намагаємося допомагати людям. But again, my value is not determined on how much I give. Але знову ж таки, моя цінність як людини не визначається тим, скільки я даю. What if your child? Що якщо ваша дитина ended up cleaning the toilets of a school? Би також мала таку роботу, що чистила туалети в школі. You still love them. Ви все ще би любили їх, правда? You still encourage them. Ви все ще підбадьорювали їх. Because the point is, тому що ціль в наступному. The janitor at my high school, цей прибиральник в моїй школі, knew that his purpose was bigger than the job description or the amount of money in the bank. Він знав, що його цінність, вона не була пов'язана з його назвою його посади чи кількістю грошей в банку. And as he's cleaning the toilets, і він от чистив туалети, he's looking at me, і дивиться на мене. Чистить туалету. Чистить туалет. And he says, "Nick." І він каже: "Нік". He said, "Yes." Я кажу: "Так". He said, "You're in the student government." Він каже: "Ти там в студентській раді". I said, "Yes." Я кажу: "Та, є таке". He said, "Congratulations." Він каже: "Поздоровляю". I said, "Дякую". He said, "I'm proud of you." І він каже: "Я тобою горжусь". I said, "Thank you." Я кажу: "Дякую". He said, "Nick." Він каже: "Нік". "You're going to be a speaker." Ти будеш спікером. And I said, "Excuse me?" Я кажу: "Що ти кажеш?" He said, "You're going to share your story." Він каже: "Ти будеш ділитися своєю історією." And I said, "I don't have a story." А я кажу: "Та немає в мене ніякої історії." He says, "Yes, you do." Він каже: "Та ні, є в тебе історія." "No, I don't." Я кажу: "Та немає." And I walked away. І я пішов собі. I say, "Bye-bye." Я кажу: "Па-па." The next day, наступного he дня, looks at me. Він знову мене зустрів. He comes up. Він підходить до мене. He says, "Nick." Він каже: "Нік. Let me organize a little group of people that you can speak in front of." Давай я організую невеличку групу людей, з якими ти можеш поговорити. I said, "No, thank you." Я кажу: "Ні, дякую." "Ні, дякую." I said, "Thank you very much." Кажу: "Дуже дякую." But you're crazy. Але ти божевільний. The next day, пішов наступний день. He looks at me. Знову приходить. I look at him. Я дивлюсь на нього, він на мене. I start walking away. Я тікаю вже тепер від нього. He runs after me. Він починає за мною бігти. And he annoys me. І він вже мене починає доставати. For 3 months. Протягом 3 місяців він таке and робив. Finally, і нарешті I said, "Okay." Я йому сказав: "Ну, добре." Now, if you know this, і якщо ви знаєте це, from Google, з Google, наприклад, the greatest fear in the world, найбільший страх в світі, який люди мають, is public speaking. Це є боязнь великих аудиторій. The second biggest fear in the world, другий найбільший страх в світі, is death. Це смерть. So some people would actually rather die than be a public speaker. Тобто деякі люди вони б радше померли, ніж були б публічними спікерами. And I was so nervous. І я був такий знервований. I couldn't feel my legs. Знову не відчував своїх ніг. And I just spoke from my heart. І але просто сказав те, що було на серці. And someone starts crying. І хтось почав плакати. And said, і такий плакав. No. Yeah. And I said, "What's wrong?" Я кажу: "А що не так?" She says, "Oh." Вона каже: "О, you just touched my heart."
ти доторкнувся прямо до мого серця. And I'm like, wow. А я собі кажу, ого. Because when I was a kid, тому що коли я був дитиною, when I was looking ahead, коли я дивився вперед, Edson Bueno didn't know what his future really had. Так само як Буено не знав, що в нього в майбутньому. Nick Vujicic never knew what future he really had. Нік Вуйчич теж ніколи не знав, що в нього попереду. And God had a plan. Але в Бога був план. That I would be a speaker. Що я буду спікером. A father. Батьком. A husband. Чоловіком. An ambassador and advocate for many people. І адвокатом, і як послом за багатьох людей. That I'd be a general in the army of God. Що я буду таким генералом в Божій армії, можна сказати. Standing in front of the gates of hell and redirecting traffic. Який стоїть перед воротами пекла і перенаправляє людей в іншу сторону. Meeting presidents. Зустрічався з президентами. Going to 69 countries. В 69 країн вже відвідав. I would be happy at 35. Я був би щасливим в 35 років. But I didn't know it. Але в той час я цього не знав. When I was 8. Коли мені було 8. And all these voices in my head. І всі ці голоси в моїй голові. Oh, you're ugly. Казали: "О, ти потворний". Just give up. Просто здайся. You have no purpose. Нема в тебе ніякої цінності. You have no strength. Ніякої сили і цілі. And you have no hope. І ніякої надії нема в тебе. And at age 10, і у віці 10 років, I tried to drown myself in my bathtub. Я намагався втопити себе у ванні. I asked my dad. Я запитав, попросив свого тата. To fill the bath up with water. Наповнити ванну водою. And that was going to be my last day. І я думав, що то буде мій останній день. But because my family loved me. Але через те, що моя сім'я любила мене. Because my family said I believe in you. Через те, що моя сім'я казала, я вірю в тебе. Because my family said you are beautiful. Через те, що моя сім'я казала, ти прекрасний. Because my family said never give up. Через те, що сім'я казала, не здавайся ніколи. Because my family said don't give up on God. Через те, що сім'я казала, не залишай Бога. Because my family said. Через те, що моя сім'я сказав. We're here for you. Ми тут для тебе, ми тобі допоможемо. They didn't not say that. They didn't just do it in action, they said it with words. І вони не робили ніяких не тільки діями, казали це словами. Words can save a soul. Слова можуть врятувати душу. And they saved my life. І вони врятували мою моє And життя. Then God saved my soul. А потім Бог спас мою душу. When he helped me to know. І він допоміг мені знати, that I'm beautiful just the way that I am. Що я є прекрасний таким, як я є. That when I don't get a miracle, I can still be a miracle. Якщо я не отримую цього чуда від когось, я можу сам бути цим чудом. But never did I imagine, але ніколи я не міг уявити, that I would be a speaker. Що я буду спікером. And I spoke, і я говорив, and then I went home, тоді в школі, і потім пішов додому. And I said, that was fun. І сказав собі, це було класно. And then I spoke 12 more times. І потім ще 12 разів я мав можливість говорити. And one day, і одного дня, my parents came, my parents were there waiting for me. Батьки мої чекали на мене в школі. After I spoke. Після того, не в школі, а після того, як я говорив. At a church. В церкві цей раз. Yeah, not at school. And so when I came home, і коли я приїхав додому тоді, my mom said, моя мама сказала, we need to talk. Нам треба поговорити. I said, okay. Я сказав, добре. She said, what's going on? Вона запитала, що відбувається? She said, it's 10 p.m. Вже 10 вечора. And these strangers, і ці якісь незнайомі люди, they come and pick you up. Вони приїжджають. They take you for 2 hours. Забирають тебе кудись, і потім на 2 години тебе нема. And when you come back, і коли ти приїжджаєш, you're smiling. Ти посміхаєшся. And they're crying. А вони плачуть. She said, "What are you doing?" Вона каже, що ти робиш, Нік? I said, I'm speaking. Я кажу, та я спікером тут підробляю. She says, "What do you mean?" Вона каже, що ти маєш на увазі? What are you speaking about? Про що ж ти говориш? I said, "I'm sharing my story." Я кажу, я ділюсь своєю історією. She said, "You have a story?" Вона каже, в тебе є історія? I said, "I think so." Я кажу, та ніби є. And so I didn't know what to say. І я не знав, що сказати насправді. When she asked me a couple questions. Коли вона задала мені декілька питань. She says, вона каже, are you a good speaker? Ну то що, ти хороший спікер? I said, no. Я кажу, та ні. She said, are you nervous? А ти нервуєшся?
I said yes. Я кажу так. She said, do you know any other speakers? Вона каже, а ти знаєш якихось інших спікерів? I said no. Я кажу, та ні, не знаю. Because in Australia at that time, the only motivational speakers that we had to come to our country were actually American. Тому що в Австралії в той час єдині мотиваційні спікери, які до нас приїжджали, були американці. She says, well, do you have any more invitations? А вона каже, а ну а як, ще якісь запрошення в тебе є? I said no. Я кажу, нема. She says, is it a job or hobby? А вона каже, а це робота чи це хобі? I said, it's a job. Я кажу, це робота. She said, do they pay you? Вона каже, вони тобі платять? I said, no. Я кажу, ні. She said, well, then it's not a job. Вона каже, так тоді це не робота. She said, and how are you going to get the invitations? А вона каже, а як же ти будеш отримувати ці додаткові запрошення? I said, I don't know. Я кажу, не знаю. Я не знаю. Не знаю. She said, how are they going to find out about you? А вона запитала, як же ж вони, ну, дізнаються про тебе, щоб це. How are you going to do this? Як ти все це будеш робити? Я не знаю. I don't know. But але I spoke. Я говорив at a school в школі the next week. На наступному тижні. And a girl came up. І дівчинка підійшла до мене. And cried on my shoulder. І почала плакати в мене на плечі. And she said, thank you. І вона каже, дякую, Нік. No one's ever told me that they love me. Ніхто мені ніколи не говорив, що люблять мене. No one's ever told me that I'm beautiful the way that I am. Ніхто мені не говорив, що я прекрасна такою, як є. And that's when my soul was awakened. І в той момент моя душа якби прокинулась. I looked at her. Я на неї подивився. She was crying. І вона плакала. I looked at her soul. Я подивився і побачив в її душу. A light went on. І світло засвітилось у мене. She found hope. Вона знайшла надію. You can't buy hope. Ви не можете купити надію. You can't muster up hope. Не можна опанувати надію. It's more than just positivity. Це більше, ніж просто позитивне мислення. It's hope. Це надія. Money can't buy it. Гроші не можуть її купити. But I just saw someone get it. Але я побачив тільки що когось, хто отримав. And I said to myself, і я сказав собі, I'm gonna be a speaker. Я таки буду спікером. When you know why you do what you do. Коли знаєш, чому ти робиш те, що ти робиш. And you have a purpose and a dream. І в тебе є мрія, і в тебе є ціль. You must. Ти маєш. Believe. Вірити. You have to believe. Ти маєш вірити. My parents didn't believe in my dream. Мої батьки не вірили в мою мрію. It wasn't their job to believe in my dream. Це не було їхньою роботою чи задачею вірити в мою мрію. It was their job to love me. Їхньою задачею було мене любити. To give me wisdom. Дати мені мудрість. And encourage me. І підбадьорювати мене. But it wasn't their job to believe. Але це не була їх задача вірити. I had to believe. Я мав вірити. And when we believe, і коли ми віримо, in God's greater plan, в Божий більший план, the mission, в місію, to make the world a better place, щоб зробити світ кращим, to let teenagers know, щоб дати знати молоді, that you don't have to be alone, що вам не обов'язково бути одиноким. Stop bullying yourself. Перестаньте цькувати один одного. Forgive yourself for what you've done wrong. Простіть самі себе за те, що ви не так зробили. Give yourself a chance. Дайте собі шанс. Give your broken pieces a chance. Дайте своєму розбитому життю шанс. When you don't get a miracle, коли ви не отримуєте чудо, it doesn't mean you can't be a miracle. Це не означає, що ви не можете бути цим чудом. So dream. Тому мрійте. And believe. І вірте. And not if you come to failure. І не тоді, коли ви вас щось не виходить. When you fail. Але коли ви не виходить щось. It's your classroom. Пам'ятайте, це ваш університет. Learn. Це ваш клас, ви вчитесь. Get up. Вставайте. Hit a wall. Вдартеся в ту стіну. І впадіть. You get up. І встаньте знову. You hit a wall. Вдаряєтесь в стіну. You fall down. Падаєте. You get up. І знову встаєте. And for as long as your heart dreams for that dream. І поки ваше серце вірить в цю мрію. Keep on going. Продовжуйте рухатись вперед. Ukraine. Україно. It's 27 years since you were your own country. Пройшло 27 років від того, як ви отримали незалежність. You are a young country. Ви є молода країна. And there is a lot of hope for you. І для вас є багато надії ще. There's a lot of opportunity for you. Для вас є багато можливостей. But you will not reach your full potential. Але ви не досягнете свого найбільшого потенціалу. Until you dream. Перед тим як не почнете вірити. And believe. І мріяти. Many
countries багато країн say, well, if we can just have more, then we can do more. В багатьох країнах кажуть, ну якби у нас тільки було більше, ми тоді можемо робити більше. Here's my question to you, Ukraine. Але я, Україна, хочу задати вам наступне питання. What a shame it is. Як прикро. To think that when a country gets more, думати, що коли країна отримує більше, that more good didn't happen. Що більшого не стається. That's what happens in some countries. Це те, що відбувається в деяких країнах. Because of integrity. Через оце питання чесності і доброчесності. Because of a lack of dream. Через те, що немає мрії у людей. A lack of love. Немає любові у людей. A lack of care. Немає турботи один про одного. A lack of one-on-one talking. Немає достатньо розмов один на один. When you get education, коли отримуєш освіту, in entrepreneurship, щодо підприємництва, бізнесу, you got a dream. У вас з'являється мрія. But do you know the countries that actually reach their full potential? Але чи знаєте ви ті країни, які досягли свого повного потенціалу? Are not the ones who were given more. Це не ті країни, яким було дано більше. I want you to understand this very important point. Я хочу, щоб ви зрозуміли цю дуже важливу думку. If I am not faithful, якщо я не є вірний, with what I have now, з тим, що мені вже зараз дано, if I don't care for people, якщо я не дбаю про людей, now, зараз, if I'm not generous now, якщо я не є щедрим зараз, with $10, наприклад, якщо у мене є $10, why would I be more generous with $100? Чому я буду більш вдячний і щедрий, коли у мене буде 100? I want Ukraine, я хочу, щоб Україна, to reach their full potential as a country. Досягла свого повного потенціалу як країна. And in our classroom of obstacles, і проходячи через цей університет перешкод, and waiting, і чекаючи, and working, і працюючи, and waiting, і працюючи, чекаючи, and working, і працюючи, what you're doing is this. Треба робити наступне. Maximizing with what you have now. Максимізуйте те, що ви маєте зараз. Many people, багато людей, with arms and legs, яких є руки і ноги, they never fulfill their life, вони ніколи не приходять до місії в своєму and житті, their full potential, і не доходять до свого повного потенціалу, because they felt like they had everything given to them, тому що вони відчувають, що все їм дано, все є. And when you have everything, і коли у вас все є, you're not thankful for what you have. А ви тоді не вдячні за те, що ви маєте. Parents, батьки, if you have teenagers, якщо у вас є малі діти, that are not thankful for what they have, або тінейджери, які не вдячні за те, що вони мають, then don't give them everything they want. Тоді не давайте їм все, що вони хочуть. Make them work. Хай вони працюють. Make them appreciate what they have. А нехай вони цінують те, що вони мають. Just because their friends have everything, через те, що тільки тому, що їхні друзі все мають, doesn't mean you have to compete with them. Не означає, що треба з ними змагатися. Teach your children how to work. Навчіть своїх дітей, як працювати. I'm teaching my child about the concept, я вчу своїх дітей концепції, that he doesn't get everything he wants, що вони не отримують все, що вони хочуть. He has a lot, в них є багато. But when he wants something, але якщо він хоче щось, there's goals, є цілі, there's discipline, є дисципліна. Or he does something, коли він щось робить, that sets a disciplined action for him to reach his goal and get what he wants. Це вже в нього виховує дисципліну досягати своєї цілі і тоді отримати те, що він хоче. In life, в житті, you don't get everything you want. Ми не отримуємо все, що ми хочемо. And I'm thankful, і я вдячний, that one day I was at home, що одного дня, коли я був вдома, and I wanted something off the bookshelf. І я хотів дістати щось з книжкової полички. And I said, "Mom, і я сказав, мама, I want that. Я хочу ось те." And she said, і вона сказала, no. Ні. And I'm like, ah. Я кажу, а, you're so mean. Що ти мене так не любиш? But how bad did I want it? Але наскільки сильно я хотів цього? I wanted it. Я дуже хотів. So bad. Дуже сильно. That I grabbed the footstool from the lounge. Що я пішов і взяв такий невеличкий стульчик з великої кімнати. I dragged it with my teeth. Потягнув його зубами своїми. I pushed it with my shoulders. Штовхав його потім плечима. And I jumped from the floor onto the footstool. І я застрибнув з підлоги на цей стульчик. Now, did I do it the first time? Чи зробив я це в перший раз в житті? No. Ні. Did it hurt? Чи було боляче? Yes. Так. But did I give up? Але чи я здався?
No. Ні. Why? Чому? Because when you know why you do what you do, that purpose gives you courage to override your fear and your failure. Тому що коли ти знаєш те, що ти хочеш зробити, ця ціль, вона задає тобі сміливість, і вона тебе оберігає від помилок. Courage is not when you're not afraid. А сміливість це не тоді, коли ви не боїтесь. People who wait to not be afraid are the people who never do anything. Люди, які чекають, поки вони не будуть боятися, це люди, які ніколи нічого не роблять. Courageous people безстрашні люди do things while they're afraid. Роблять речі в той же час, боючись. Set a goal. Дайте собі ціль. My thing that I did as a teenager, те, що я робив, коли був тінейджером, was I put an African orphan on my mirror. А я поставив собі фотографію сироти африканської дівчинки на своє зеркало. My parents, мої батьки, told me to never forget the poor. Сказали, ніколи не забувай про бідних. So I wanted to help the poor. І я хотів допомагати бідним. So I put a poor person on my mirror. Тому я поставив фотографію бідної людини на моє дзеркало. So every day that I had, і кожен день, that was bad, поганий коли день у мене був, it didn't matter. Не мало значення. Because I was one day closer to making a difference in a poor person's life. Тому що я на один день наближався ближче до того моменту, щоб помогти бідній людині. Set small goals. Ставте перед собою маленькі цілі. And when you conquer that, і коли ви досягаєте, set a bigger goal. Ставте собі більшу ціль. And when you conquer that, і коли ви досягаєте її, set an even bigger goal. Ставте собі ще більшу ціль. And then when you see your next barrier, і коли ви дивитесь на свій наступний бар'єр, oh, this is so hard. Ви кажете, о, це так важко вже. No, look back. Ні, озирніться. Look back at where you've come from. Озирніться на те, звідки ви прийшли. Oh, Ukraine. О, Україно. So much trouble. Так багато всього поганого. So much corruption. Так багато корупції. So many obstacles. Так багато перешкод. No. Ні. Look back. Озирніться назад. Look how far you've come. Подивіться, скільки ви вже пройшли. Don't give up. Не здавайтеся. Keep on going. Продовжуйте рухатись вперед. Young people. Молодь. Become politicians. Ставайте політиками. Become mayors. Ставайте мерами. Become principals. Ставайте директорами. Become business owners. Ставайте власниками бізнесу. The future of this country is on your shoulders. Майбутнє цієї країни на ваших плечах. And no matter how big those obstacles are. І незалежно від того, наскільки великими ці є бар'єри. Keep on going, keep on going. Продовжуйте рухатись, продовжуйте рухатись, продовжуйте рухатись. One day at a time. День за днем. Turn to the person next to you. Поверніться до людини, яка біля вас. And say keep going. І скажіть, продовжуй рухатись. One day at a time. День за днем. Tell him. Скажіть їм зараз прямо. Tell him. Скажіть. One day at a time. День за днем. Keep going. Продовжуй рухатись. Good. Give them a high five. Дайте їм 5. Woo! So I want to finish off with a couple stories. Я хочу закінчити декількома історіями. To finish off my story. Закінчити цю мою попередню історію. I told my parents, я сказав своїм батькам, that no matter how many obstacles were in my way, що незалежно від того, скільки бар'єрів і перешкод буде на моєму шляху, I will keep on going, я буду продовжувати йти, and I'm going to be a speaker, і я буду спікером. And they said, okay, і вони сказали, ну добре, but make sure you finish your double degree in accounting and financial planning. Але перед цим обов'язково закінчу університет по бухобліку і фінансах. And I said, deal. І я сказав, добре, домовились. So, і I still spoke during the university studies. Я вчився в університеті, і там в університеті теж мав такі виступи. But how did I start? Але як я розпочав? You think schools just called me? Ви думаєте, університет подзвонив мені? I had no internet. Не було інтернету. I had no knowledge. У мене не було знання ніякого. I had no money. Не було грошей. I didn't know a successful speaker. Я не знав якихось успішних спікерів. I didn't want to read a book about speaking. Я не хотів читати книжку про те, що як говорити. I don't like reading. Мені не подобалось читати. I've only read 14 books. Я прочитав лише 14 книжок. Five of them were mine. 5 з них – це мої книжки. They were very good. Дуже хороші книжки. I didn't know though where to begin. Я не знав, що почати. I actually just started calling schools.
і я почав дзвонити цим університетам. І в мене така велика була телефонна книжка. And I flipped through the pages. Я перевертав сторінки. And I started calling schools. Почав дзвонити університет за університетом. Перебереби. Дзвінок дзвонив. Hello. Кажу привіт. Hi. Кажу привіт. I'm Nick. Я Нік. And I'm a speaker. Я спікер. Can I come to your school? Чи я можу приїхати в ваш університет? No, thank you. Ні, дякую. And she hung up the phone. І повісила трубку. Was that a failure or success? Чи це була невдача чи успіх? Failure. Невдача, звичайно. Lviv, it is a meaning when you fail, you're a failure? Львів, коли ви думаєте, що помилка це невдача? No. Ні. When you fail? Коли ви терпите невдачу? You get up. Треба вставати. I called the second school. Я позвонив другий університет. Бі-бі-бі-бі. Дзвінок дзвенів. Hello. Hello. Hi, my name is Nick Vujicic and I have no arms and legs. А я кажу: "Привіт, мене звати Нік Вуйчич, в мене немає ні рук, ні ніг". What? Він каже: "Що?" How are you holding the phone? Вона каже: "Як ти тримаєш трубку?" She said, "I don't believe you." Вона каже: "Я тобі не вірю." And she hung up the phone. І повісила трубку. That's okay. Ну, добре. Is that a failure? Чи це невдача? Yes. Так. But every time I got a failure, але кожен раз, коли я терпів невдачу, I got better and better and better. Я ставав краще і краще і краще. One other school said, інший університет сказав: If you really have no arms and legs, please don't come to the school because you're just going to scare everyone. Якщо у вас насправді немає рук і ніг, будь ласка, не приїжджайте в наш університет, бо ви всіх тут полякаєте. Was that offensive? Це образило мене? Yes. Так. Was it my problem or her problem? Чи це була моя проблема чи її проблема? Her problem. Її проблема. Did I miss out or they miss out? Чи я щось недоотримав, чи вони щось недоотримали? They miss out. Вони недоотримали. Did I forgive them? Чи я простив їх? Yes. Так. Did I wait for them to say sorry before I forgive them? Чи я чекав, поки вони вибачаться перед тим, як простити? No. Ні. I forgave. Я простив. You must forgive. Треба прощати. You keep going. Продовжувати рухатись вперед. You get up. Вставати. I called 20 schools. Я подзвонив в 20 університетів. 31 schools. 31 школі. 42 schools. 42 університетам. 52 schools said no. 52 університета вже тоді сказали ні. And every time I got a no, і кожен раз, коли мені говорили ні, I got better and better and better. Я ставав краще і краще і краще. And my 53rd phone call went like this. І мій 54-й дзвінок був таким. Дзвінок дзвенів. Hello. Привіт. Hello, my name is Nick Vujicic and I'm a motivational speaker. Я кажу: "Добрий вечір. Мене звати Нік Вуйчич, я мотиваційний спікер." I was wondering if I can come to your school and talk about bullying, self-esteem, dreaming big and never giving up. І я дзвоню, щоб дізнатися, чи можу я приїхати в ваш університет і поговорити про те, як мріяти великими мріями і щоб тебе не цькували. And they said, і вони сказали: "Okay." Добре. And I'm like, як такі, they said yes. Сказали так. I wasn't ready for success. А я не був готовий до успіху. I was ready for failure. Я був готовий до невдачі знову. And when she said yes, і коли вона сказала так, I didn't know what to say. Я навіть не знав, що сказати. I said, can you pay? Я кажу: "А ви можете заплатити she за це?" She said, "What?" Вона каже: "Що?" Is that for free? А це хіба не безкоштовно? I said, "No." Я кажу: "Та ні." I said, "I'm sorry, I have some costs." Я кажу: "Вибачте, мені просто треба затратити певні гроші, щоб". She said, "What's your cost?" Скільки ви затратите? And I'm like, "I don't know." Я кажу: "Я не знаю." I said, Я кажу: "50 bucks?" 50 баксів, доларів. She said, "Okay." Вона казала: "Ну, добре." Like, "Yeah, I got a job." Запросили мене. I was so excited. Я був такий захоплений. And after I spoke at that school, і після того, як я говорив в цьому університеті, another school heard me. Інший університет почув про мене. And then when I spoke at that school, і коли я вже говорив в тому університеті, another school heard about me. Ще інший університет почув I've про мене. Now done, і до того моменту 3500 speeches. До сьогоднішнього моменту я вже мав 3500 виступів. 3500. Ага. In front of 8 million people. І мене почуло більше 8 мільйонів людей. In 69 countries. В 69 країнах світу. So I want you to know. Тому я хочу, щоб ви знали, that dreams are important. Що мрії вони важливі. You have to have courage.
потрібно вам мати сміливість. If I want to get married, якщо я хочу одружитися, I need to open my eyes. Чи вийти заміж, мені треба відкрити очі. I need to develop a friendship. Треба започаткувати дружбу з кимось. Sex is not love. Секс не є коханням. You can sleep with anyone you want and still wonder if they love you. Можна спати з великою кількістю людей і все ще думати, чи вони тебе кохають. That God has ordained family. Але те, яким чином Бог створив сім'ю, and love, і любов, it starts all on pure love and friendship. Це все має починатися з чистого кохання і дружби. Did I need courage to meet my wife? Чи потрібен мені було сміливість для того, щоб зустрітися зі своєю дружиною? Well, when I met my wife, коли я зустрів дружину свою, it was love at first sight. Це було кохання з першого погляду. I couldn't feel my legs. Знову не міг відчувати своїх ніг. Come next to me. And for me, і для мене, I want you to know, хочу, щоб ви знали, that I used to be worried. Я колись дуже хвилювався. About how am I going to hold my wife's hand? Як я буду тримати руку своєї дружини? I didn't need to hold her hand, I just need to hold her heart. І я зрозумів, що мені не треба тримати її за руку, мені треба тримати її серце. You don't need не потрібно to hold someone's hand. Тримати когось за руку. You need to hold their heart. Потрібно тримати їхнє серце. You girls, дівчата, whether you have a boyfriend or not, якщо чи є у вас хлопець чи немає, doesn't matter. Немає значення. My girls will never be looking for a boyfriend. Мої дівчатка в мене в сім'ї ніколи не будуть шукати собі хлопця. Because for as long as you look for a boyfriend, тому що якщо ви шукаєте собі хлопця, you get a boyfriend. Ви будете мати хлопця. But my daughters, але мої дочки, are going to be looking for their husband. Будуть шукати собі чоловіка. I want you to know, хочу, щоб ви знали, that our decisions, що наші рішення, change our destiny. Вони змінюють нашу долю. And I want you to know, і я хочу, щоб ви знали, the decision to dream, що рішення мріяти, is one of them. Це одне з них. In the next couple minutes, через наступні декілька хвилин, we're going to have now a girl, у нас буде тут дівчинка, who won a contest, яка виграла змагання, after she drew a piece of art, змагання після того, як вона намалювала витвір мистецтва, about her dream, витвір мистецтва про свою мрію, and I don't know if she's ready, я не знаю, чи вона готова, she is ready, кажуть, що готова, and after she leaves the stage, але після того, як вона піде зі сцени, I want to talk just for 5 more minutes after that. Я ще хочу поговорити 5 хвилин після цього. And her name? І її звати? Соломія, and you're Соломія. Introduce. Come in, give Соломія, me a hug. Да, Соломія, обніми мене. Дякую. Дякуємо Ніку за неймовірний час, тому що саме сьогодні Нік Вучич зранку приїхав з іншої країни, з іншого міста. І сьогодні для того, щоб зустрітися із вами, і він вперше у столиці Західної України, вперше у моєму рідному місті, у Львові. А ще у Львові сьогодні малювали мрії. Десятки і сотні львів'ян, діток приходили сьогодні у центр Львова і там малювали мрії. Дитячі мрії – це наше майбутнє. Мрійники – це винахідники. І ви знаєте, що сюди, до Львова, приїхала також моя колега, вона вже зараз тут, Лідія Таран. Вона є куратором і феєю проєкту «Здійсни мрію». Знаєте про такий? І от я вам хочу сказати, що сьогодні у центр Львова також приїхав і Нік Вучич, крім того, щоб побачити красиву архітектуру міста, він бачив і неймовірні мрії дітей. І от, зокрема, там, у центрі Львова, Лідія Таран познайомила Ніка з дівчинкою, котра з 13 років пересувається в інвалідному візочку. Ксенія Гвоздяк дуже мріяла побачити Ніка Вучича. І просто зараз на ваших очах ви бачите, як ця мрія здійснюється. І вони зустрілися. Ви бачите, як це неймовірно взагалі відбувається просто зараз. Can you lift me closer? I'm going to give you a hug. Lift the back, yeah? Right up next to her. I'm going to give you a hug first. You're beautiful. Я обніму тебе спочатку. Love you. Ти прекрасна. Я тебе люблю. Thank you. Thank you. Дякую. Дякую. Дякую.
Мене звати Ксенія. Мені 13 років. Я навчаюся у школі у 6 класі. Але попри те, не забувай мріяти. Wow. Моя найбільша мрія – це стати дизайнером одягу для неповносправних людей. Wow. Адже я сама не перший рік в інвалідному візку. Wow. І мені здається, я як ніхто розумію тих, хто попри все хоче бути стильним і модним. Зараз... Вау, красиво. Зараз дуже модно залучати людей з обмеженими можливостями до показів мод. У мене мета інша. Я хочу конструювати одяг відповідно до статури. Будови, способу життя, я хочу, аби всі, хто носив мій одяг, я так надіюся, виглядали стильно і модно, як Нік. Вау! Ось так, просто на ваших очах здійснилася мрія. І тут, на арені Львів, зібралися десятки тисяч людей. І я вірю в те, що у Львові є феї, є талановиті дизайнери. І хтось з вас долучиться до здійснення ще однієї мрії Ксенії. Я думаю, що ми в силах це зробити, правильно? І просто зараз ми ще не відпускаємо Ніка, він хоче поділитися ще однією дуже важливою для нього історією, котра теж змінила його життя. Так що буквально ще поаплодуємо тому, що відбулося щойно. Спасибо. Дякую. Дякую. How do you say I love you again? Я люблю вас. Я вас люблю. And I want you to know. І я хочу, щоб ви знали. That is an awesome challenge. Що це є неймовірний виклик. Put your microphone closer. Це є неймовірний виклик. To see someone. Когось бачити. Who dreams. Хто мріє. Well, first of all, в першу чергу, when you design a shirt for me, коли ти будеш розробляти для мене сорочку, I will put it on, я надягну її, and take a photo, і сфотографуюсь, and put it on social media, і поставлю це в соціальні медіа, в Facebook. Deal? Добре, домовилися? Добре. Yes, deal. Tonight, сьогодні ввечері, we wanted to inspire you. Ми хотіли надихнути вас. We wanted to not motivate, inspire. Надихнути. Yeah? Надихнути. Yeah, to awaken your heart. Пробудити ваше серце. Not just the mind. Не просто розум. To be filled with principles, який би міг бути наповнений якимись принципами. And the way that we are built, і те, яким чином ми створені, we have a soul, у нас є душа, a spirit, дух, a mind, розум, and a body, і тіло.
And when we realize that we can have a good life, що в нас може бути хороше життя, we can have things. У нас можуть бути різні речі в житті. We can be thankful. Ми можемо бути вдячні. We can have good things. У нас можуть бути хороші речі. Be good people. Можемо бути хорошими людьми. And do good things. І робити хороші вчинки. Still, але все ще, there is still something missing. Часто ми нам щось не вистачає. And for me, і для мене, it was the day that I said, God, був день, коли я сказав: Боже, I don't want to know you just as a ritual. Я не хочу знати про тебе як про якийсь ритуал, or a tradition, чи про якусь традицію, or my identity in my culture. Або знати це як якусь традицію культури чи народу. I know you're real. Я знаю, що ти насправді існуєш. I know there's a spiritual realm. Я знаю, що є духовний світ навколо. Not because I've seen angels. Не через те, що я бачив ангелів, but because I've seen demons. Але через те, що я насправді бачив демонів. Witchcraft. Я бачив відьмацтво, вуду, чаклунство – це все реально. And science can't explain everything. І наука не може пояснити все. Don't be a Christian because of Christians. Не будьте християнином через те, що всі християни. Don't be a Christian just because your parents told you to be a Christian. Не будьте християнином, тому що батьки ваші сказали, що треба бути християнином. Find God. Знайдіть Бога. You can find him. Ви можете знайти його. When you pray to him, коли ви молитесь до нього, you can read your Bible. Ви можете читати Біблію. Read about Jesus. Читати про Ісуса. There is one person I know the most about. Є одна особистість, про яку я знаю найбільше. It's not the saints. Це не святі. It's Jesus. Це Ісус. And we know, і ми знаємо, that many Catholics are going to heaven. Що багато католицьких віруючих ідуть на небо. And we know, і ми знаємо, that many Protestants are going to heaven. Що багато з протестантів ідуть на небо. And we know, і ми знаємо також, many Orthodox are going to heaven. Багато православних також ідуть на небо. Because Jesus is in the center of it. Тому що Ісус є в центрі цього всього. But we must understand, але ми маємо розуміти, what it means, що означає, to have a personal relationship with God. Мати ці особисті стосунки з Богом. And when we find him, і коли ми знаходимо його, that's my whole story. Це якраз і є моя повна історія. He gave me peace. Він дав мені мир. The peace that my soul needs. Мир, який потребувала моя душа. He gave me strength. Він дав мені силу. The strength that I didn't have. Ту силу, якої в мене не було. He healed my heart. Він зцілив моє серце. He healed my mind. Він зцілив мій розум. He got me out of depression. Він витягнув мене з депресії. And he gave me courage. І він дав мені сміливість. To dare to believe in his great plan for my life. Насмілитись мати віру в його прекрасний план для мого життя. And tonight, і сьогодні ввечері, don't leave here with something still missing. Я не хочу, щоб ви пішли і чогось ще б не вистачало. We have people. У нас є люди. In two different sections. В двох різних секціях. Section 19. Секція 19. Section 18. And 29. 18, секція 18 і секція 29. And I want you to know in those two sections. І я хочу, щоб ви знали, що в цих двох секціях. There are many people. Є багато людей. You'll see who they are. Ви побачите їх. Waiting for you to come up to them. Вони будуть чекати, що ви до них підійдете. And ask them. І задасте їм питання. Tell me more about the faith that Nick's talking about. Розкажіть мені більше про ту віру, про яку говорить Нік. How do I start to pray? Як мені почати молитися? How do I read my Bible? Як мені читати Біблію? Why be a Christian when there are bad Christian people around me? Для чого бути християнином, якщо я бачу так багато поганих християн навколо? Why does God let pain happen in the world? Чому Бог дозволяє, що так багато болі в світі? Why doesn't God give me a miracle? А чого Бог не дасть мені чудо в моєму житті? These were my questions. Оці в мене питання зараз. And maybe you have questions tonight. І ці були мої питання, і може у вас схожі питання. We want you to know. Ми хочемо, щоб ви знали, that God loves you. Що Бог любить вас. We want you to know. Ми хочемо, щоб ви знали, God loves Ukraine. Бог любить Україну. And so do I. І я так само. And I'll be coming here. І я буду приїжджати сюди. Every 6 months. Кожні 6 місяців. To come and encourage your country. Для того, щоб підбадьорювати вашу країну. For as long as I can. Настільки довго, наскільки я зможу. Don't give up on God.
Don't give up on God. Не здавайтеся, не забувайте Бога. God will not give up on you. І Бог ніколи не забуде вас. But make it real. Але зробіть, щоб це було справжнім. Maybe God to you. Можливо, Бог скаже вам, feels so far away. А Бог для вас відчувається таким далеким дуже. You don't have peace in your soul. І у вас немає миру в душі. So he wants you to have that peace. І він хоче, щоб ви мали цей мир. And that's why I'm happy. І саме тому я щасливий. I want to tell you. Хочу сказати вам. It's such a privilege. Для мене велика привілея. And a joy. І радість. To come here again. Приїхати сюди знову. In your country. В вашу країну. And the first time to Lviv. І вперше приїхати до Львова. I want to thank the MC one more time. Я хочу ще раз подякувати ведучій. And all the people who came on stage. І всім людям, які були на сцені. And all the sponsors. І всім спонсорам. That made this happen. Які зробили цю подію можливою. We also want to thank God. І ми також хочемо подякувати Богові. And we have a couple people here. І в нас є тут декілька людей. Dmitry and Yana. Дмитрій і Яна. Дмитро. Who's going to come up here? Дмитро і Яна, які we're going to say the Lord's prayer. Вийдуть сюди і ми скажемо, у нас буде короткий час молитви. First of all, в першу чергу, did you enjoy tonight? Чи вам сподобався сьогодні вечір? Give her the microphone. Give her the microphone. Нік, це просто неймовірно. Ми тебе дуже любимо. I love you. Thank you. Ми дуже вдячні за твоє серце. І насправді я хотіла би вам всім сказати, що я живий свідок, як мрії збуваються. Я також, як і ви, бачила Ніка по телебаченні, в інтернеті. Дуже мріяла його побачити і запросити, зробити з ним якийсь івент. І це було 4 роки тому. І ми 8 місяців писали Ніку листи, тому що в нього дуже-дуже багато запрошень. І нарешті він нам відповів, і ми почали робити з ним перші івенти в Києві. Дуже дякуємо тобі, Нік, що ти повірив в нас, що ти повірив в нашу країну. І ми бачимо, наскільки ти полюбив нашу країну. І навіть іноді ми так не віримо в ті зміни, про які ми мріємо в нашій країні, як ти в це віриш. Ми тобі дуже вдячні за те, що ти в нас вселяєш ще більше віри. І ми хочемо набагато більше робити для нашої країни і йти вперед. Дякуємо тобі. І також Нік сьогодні вночі приїхав, перетинав кордон, спав в машині. І вже сьогодні був з вами. І зараз через півгодини ми вже також від'їжджаємо. В нас тур 4 міста. Ми вже їдемо в Житомир. І завтра зранку в нас вже буде о 9:00 в колонії. Ми будемо також, Нік буде спілкуватися з ув'язненими. І вже в обід у нас буде зустріч зі студентами, які на візках. І вже ввечері ми будемо в Одесі. Тому дякуємо тобі, Нік, що ти хочеш так багато зробити для нашої країни. Ми тебе дуже любимо і передаємо вітання твоїй сім'ї, яка тебе підтримує. Дякуємо тобі. Слава Богу, дякую. And I'm so excited about the video project that we're doing. І я дуже захопленням чекаю цей проект з відео, який ми робимо. To inspire the youth. Щоб надихнути молодь. Even when I'm not here. Навіть коли мене тут немає. So thank you for helping me to dream bigger. Тому дякую за те, що ви мені даєте можливість мріяти великими мріями. Thank you, Яна. Дякую, Яна. Дякую. Ну що ж, друзі, це сталося. Давайте ще раз подякуємо Ніку. Від імені всієї львівської команди я хочу так само подякувати і вам, дорогі глядачі. Мрії збуваються. Для того, щоб мріяти великими мріями, треба робити крок за кроком. І один великий крок ті, хто зараз мене чують, зробили вже. Прохолодно. Ми знали, що так буде. Але до самого кінця ми могли бути тут. Дякуємо вам, дорогі друзі. Я скажу про свою мрію. Коли я почув Ніка минулому році в Києві, в моєму серці теж з'явилася мрія побачити його в нашому чудовому місті. Щоб ми теж почули слово надії. І коли я мріяв про цю зустріч,
Я не раз був на цьому стадіоні перед тим. І коли закінчувались якісь події, я чув, як весь стадіон ставав і співав гімн України. Це щось особливе. І я подумав, а що, якщо ми всім стадіоном помолимось? Це велика мрія. І я думаю, що християни усіх церков і всіх конфесій знають молитву, якою ми зараз будемо завершувати. Це молитва, якою навчав нас Ісус Христос, молитва «Отче наш». І я би попросив всіх встати зараз, для того, щоб ми, висловлюючи подяку, не забули сказати дякую тому, завдяки кому усе це відбулося. Ми помолимося, друзі. Я просив би, щоб ви говорили цю молитву в голос. Ви знаєте її. Я буду молитися за вас разом з вами, а ви повторюєте зі мною. І після того у нас ще буде декілька хвилин нашої програми, але я вірю, що Боже серце так само буде зворушене. Давайте помолимось. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила і слава на віки віків. Амінь. Слава нашому Богові! Давайте подякуємо Ніку, давайте подякуємо усій команді і подякуємо самі собі за те, що ми могли зробити цей крок до мрії і бути тут до самого кінця. Нехай Бог благословить вас! Слава Богу! Слава Богу! And may God bless the city. І нехай Бог благословить все місто. And all the city officials. І всю владу міста. And all the schools. І всі школи також. Lviv, thank you for loving me. Львів, дякую за те, що ви мене прийняли. God bless you all. Нехай Бог вас всіх благословить. Thank you. Дякую. Дякую, Ніко. І я, до речі, хочу сказати, що просто звідси Нік Вуйчич за півгодини вже виїжджає до Житомира, так що там завтра зустрінеться з в'язнями у в'язниці. Тобто буквально сьогодні приїхав до Львова, вже буде завтра у Житомирі, а потім ще буде Київ і Одеса. І в Одесі теж буде дуже величезне масштабне дійство. Так що ви маєте зрозуміти, наскільки Нік по-особливому ставиться до України.